Здравствуйте, друзья! Приветствую вас на канале. Если вам нравится город Львов, нажимайте лайк и напишите в комментариях, почему именно он вам нравится. Сегодня мы с вами погуляем по улочкам города Львова и посмотрим уличных музыкантов, послушаем их музыку и посмотрим танцы. Танцы на улице. Вот столько людей. Сам зелени, сам зелени, дали примитиву музыку. Так чесно, що пробила ми до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під моєм паде цілий світ. І від п'ятого року рахував, і кожен так Знайся мені, всі, звідки в тебе дівчата, я без тебе сіді, у полоні дівчата, і, може, десь у ліса, ще земля шукала, сонце не пусне на дорогу, і мене ще рубала. То є блістра вода, синій. Дякую вам всім за увагу. Площа Ринок, город Львов. Октябрь місяць. Thank you.
п'ятий подземелье. Італійський дворик. Жива, фортепіанна музика. Приємна атмосфера. Запрошуємо до італійського дворика. Заходьте, відвідуйте пам'ятку архітектури. Смачно поїсте, приємно проведете час. Майстерня шоколаду. Медовуха. Просто епічні слова. Справа в тому, що в мене немає дому. За правилом доброго тому, як за правилом доброго тому, згадаю, з якого я прийом, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своє рейдні. Мені просто не має сісти, написати свою промову, що в мене немає дому, що в мене немає. Люди такі все те, за день свої бетонні сон, а таким ще ховатись, стопнути людям першого другого сорту. Люди такі сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього сьомого герцями спору. І більше, врешті я втік, як у мене потік. Я вишив би його на людей на путі, я пошив би усіх, я не люблю путі. Я піду в далекі гори. Полонини, бо прошу вітру зворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах, на вечори і діброви, і дізнався, лиш моя мила, карі очі, чорні брови. Світу
захоче все одно. Знайду дівчину, чорні брови, карі очі, прийду я без стріх і крізь безкиди, і діброві шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови. Раз, два, три, і рай-рай, ла-ла-ла-рай-рай-рай-рай, ла-ла-ла-рай-рай-рай-рай, ва-ла-ла-пам-па-ра-пам-па. Я до тебе завтра прийду.
себе. Це шапка у вас вже є. Побачив вас одна. Thank you.
Кидаются длинные черти, убивает слова, твоя голова уже разносит мула. Между нами мало. Сейчас, почему давим на тормоз, не на газ? Просит свечь, ты зачем? Да почему? Ты понемногу сама, ты не сама. Эти ночи в дыму, теперь кому? Если встречу потом, верь там ему. Тебя бы твой голос. Пока она темна, я во всем донесу, ПМ волна. Если вы Каталин позади, так почему ты то холод, то жара? Раскладывать по местам, я устал, и поворачивать спять, ну вот опять. Прикосновение пламени, мой металл, ты элемент номер пять. И так не взять, я финал ребра в этот раз. А ты все так же молчишь, я говорю. Минут 15 осталось до утра. Не вызывай, так словлю и свалю. Попробуем все подшить, не порошить. Мне номера постирать, а уходи, ты спроси, не до сил. Давай попробуем заново все собрать. Заново все собрать. Я помню, по улицам, посидеть за столиком, попить кофе или что-то другое. Такие улочки Львова. Эти улочки не проездные, то есть они пешеходные. Люди сидят, отдыхают. Велопарковочка. Часть старинного и реставрированного мура, который защищал старый город Львов. Ресторан Рыбарня. Как всегда, очередь. Все хотят покушать ребрышки. Телевизионная вышка на высоком замке.
Вишня тоже очень много людей, как всегда. Не так много, как до карантина, но достаточно. Город Львов, площадь рынок, люди отдыхают.
вас зараз згадав своїх друзів, яким ми ніколи не дзвонили. Навіть. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. Зарушили купити тільки час, без їх тис методично даю. Когось він випустив, когось підняв, а я не... Чули польське радіо, не відкриває той незнаний світ. Жилося так, ніби тут усе, і можна було вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії зіділися я. Старі фотографії наразі розкладу. Дитячі історії смішні розкажу. Співати всі ці профіл. Хто знає третій куплет? Ми грали примітивну музику. Десь таку саму, як тут на вулиці. Ми грали примітивну музику. Так то це, що робила би до світ. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Години вперто роки рахував, і дуже такі дні так і зробив. І тільки в альбомі світ міряв, ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії дінасті розклади, дитячі історії смішні розкажу. Справжнім друзям ти не забудь, а подзвони. Подобай чи з тобою завжди вони. Ще раз.
Обязательно нажимайте подписаться, нажимайте колокольчик, чтобы не пропускать интересные и полезные видео. До встречи в следующих видео!